Зараз запрошуємо вихованців заслуженої артистки України Ірини Зінковської, Тетяну Медведчук з піснею «Намалюй. Місто Снятин». Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі. Та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повинні і зливи. То з небес подають нам знак. Намалюй на аркуші сонце, сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти. Вине час нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку, і все руку простягни. Якщо вірити Сонце,